Бойовики 5 разів порушили перемир'я на Донбасі. У середу, 29 листопада, проросійські бойовики 5 разів порушили перемир'я, використовуючи також заборонену мінськими угодами зброю. Повідомляє прес-центр у Фейсбук. На Луганському напрямку бойовики з великокаліберних кулеметів обстріляли оборонні укріплення на підступах до Новоолександрівки та Новотошківського. На Донецькому напрямку противник вів вогонь з мінометів різних калібрів біля водяного і Павлополя, а з гранатометів та стрілецької зброї. По позиціях ЗУ неподалік верхньоторецького. У разі потреби українські військовослужбовці давали противнику адекватну відповідь. Раніше у Міноборони заявили про загибель військовослужбовця під Авдіївкою, Ще двоє бійців отримали бойові травми. Усього ж, за минулу добу бойовики здійснили 27 обстрілів позицій українських військових в 11 випадках СУ відкривали вогонь у відповідь за матеріалами сайту Ньюс Граком.